Ми встановлюємо наш державний прапор у селі Богородичне, яке вже під українським контролем. Слава Україні! Ці кадри знято рік тому. Наші захисники встановлюють український прапор у селі Богородичне, звільненому від російських військ. 8-9 годин ранку. Заходили ми трьома групами. Я був в першій групі. Наша задача була зайняти одну з вулиць. Передали по зв'язку, що вулиця під нашим контролем, і зайшла друга група. Українські десантники, попри щільні обстріли, йшли вперед, вичавлювали ворога з займаних позицій. Росіяни оселилися в місцевій школі. Після них тут залишився суцільний безлад. Воно було все розкидане отак по коридору. Я так зрозумів, що то місцеве населення поприбирало вже з часом. Росіяни мінували дорогу, щоб не могла наша техніка пройти, просунутись, і щоб піхота не могла, тому що були такі розтяжки, стояли, і протипіхотні міни були. Злагоджена робота українських підрозділів та військові хитрощі командирів змусили росіян накивати п'ятами. Були бої навіть. 10 танків тут штурмували наші позиції. Бувало таке, наші б туристи відбивали. Залишки їжі, крадені речі, тікаючи з села, росіяни перетворили на сміттєзвалище і місцевий храм Пресвятої Богородиці. На дзвіниці був встановлений кулемет ДШК і снайпер. В парі з ним працювали, а ми на той час знаходилися на початку села, в село ми ще не заходили. Російські загарбники тривалий час проживали в монастирі на території села. Уже після того, як українські воїни взяли Богородичне під свій контроль та провели зачистку, росіяни завдали авіаудару по церковних будівлях. Вони намагалися тиснути нас за допомогою людьми. Просто людьми, живою силою. Озброєння, яке вони приміняли, все взагалі. Починаючи від п'ятірки, стрілкотні, і заканчуючи 82-м, 152-м, взагалі всім фосфор. Богородичне тепер село Привид. Більшість будинків неможливо відновити. А ті, що дивом вціліли, росіяни розграбували. Ніна Коломієць, Михайло Манелюк, Олена Гаврилюк. Подробиці телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».